Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі звати мене Катерина Єрова. Вітаю вас. Тисячі українців ошукала фінансова піраміда Helix Capital Investment. Шахрайська компанія роками діяла та заманювала клієнтів. Рівненська поліція теж систематично отримала повідомлення про афери. Останнє з таких повідомлень надійшло від 30-річної рівнянки. Молода жінка віддала за 2 роки 35 тисяч доларів і певний час таки отримувала якісь дивіденди. Незаконну діяльність інвестиційної компанії викрили поліцейські Тернопільщини. Діяльність компанії правоохоронці почали документувати щодо того, як почали надходити звернення до поліції. 7 грудня тернопільські правоохоронці затримали керівників фінансової піраміди, які запровадили шахрайські схеми на території усієї країни. Не помітив людини на дорозі на півночі області у Володимирецькому районі. Водій на швидкості збив пішохода. Отримані травми були несумісні з життям людини. 43-річний житель селища Рафалівка, рухаючись польовою дорогою на автомобілі ВАЗ, здійснив наїзд на пішохода. 38-річний житель села Полиці отримав травму голови. Оперативники знайшли винуватця ДТП у селищі Рафалівка. Чоловік зізнався у скоєному. Із його слів, пішохід перебував у стані алкогольного сп'яніння та впав під колеса його автівки. Водій вийшов із транспортного засобу, побачив пішохода без ознак життя, злякався та втік. В Рівному скандал через зникнення тіла будівельника. Чоловіка вже більше тижня не можуть розшукати рідні. Андрій Артвінський працював неофіційно на будівництві по вулиці Київська. Одного дня додому не повернувся. До матері відразу почали надходити пропозиції не повідомляти про це в поліцію, а представники забудовника обіцяли й гроші. Справою вже іначе зайнялися правоохоронці, але поки вони не знають, де тіло громадянина Артвінського. Зниклий 35-річний Андрій Артвінський працював на будівництві по вулиці Київська, це в обласному центрі. Приїздив щодня з села Горенград. Востаннє на зв'язок із рідними він виходив, що в п'ятницю 2 грудня. То поїхав би на роботу, нема, вже ж переживаю. Дзвонимо ми, телефон, гудки йдуть, а ніхто не піднімає трубки, ніхто. На другий день дзвоню знову, гудки йдуть, а ніхто не піднімає. Дівче, а на мені, як мати, все забуває, щось, як пусть. Уже наступного дня після зникнення до згорьованої матері приїхали начальство з роботи сина, прораб та забудовник. Перший день вони приїхали, це була субота. Він просив мене пробачення, щоб я їм просила. А я їм сказала, що дайте мені тіло, тоді будемо бачити. Кажу, я ж не бачу сина, нічого не бачу. Ми прилагаємо вам 50 тисяч. І поможемо все, геть усе владнаємо з похороном, геть усе, і дитині поможемо, тільки нам просі. Я кажу, я можу просити вам, тільки я дитину не бачу. Колеги зниклого кажуть, Андрій може бути в шахті будівництва. Рідні відразу туди й поїхали. Інформація, яку вони там почули, просто шокувала людей. Не знаю, може там замяли його зверху. Або замяли, зверху. Тому що, дивіться, я вам так скажу, той, хто приїжджав оце зі мною, забудовник, він теж пішка, тільки він пішка серйозна. Ще зверху, якщо щось спливе, буде всім. Приїдуть, поховають всіх. Поховають. Розумієте, я розумію, я по-людськи відношусь, тому що це чоловік. Я відношусь так, як якщо це людина. Я розумію, що його треба по-християнськи поховати. Допитували сторожа, сторож сказав, що дійсно був труп. А де сторож бачив цей труп? В цій люфтовій ямі. Вона вже залита водою. Врешті люди не витримали та повідомили в поліцію. Ми не бачимо поки що спричинення такого насильницького характеру смерті потерпілого. Все-таки нами здобуті достатньо об'єктивних даних, які вказують, що це був нещасний випадок. Однак на сьогоднішній день самого тіла потерпілого немає. Вживаються всі достатні заходи для того, щоб встановити саме місце знаходження особи, яка могла бути потерпілою, і повністю всі інші дані для того, щоб встановити істину і причинний зв'язок
відсутності або настання смерті. Власник скандального будівництва Олександр Бабат, депутат Рівненської міської ради. Мати зниклого каже, то він і приходив до неї з пропозиціями. За мовчання й пропонували 100 тисяч гривень допомоги. 50 тисяч відразу, 50 тисяч на рахунок дитині. Він приїжджав. Почути версії депутата Бабата про дивне зникнення будівельник Андрія Артвінського поки не вдається. Він уникає спілкування з пресою. Телефон кілька днів за межею досяжності. Керівництво Рівненської поліції натякає, що знає, де може бути тіло зниклого, але конкретизувати усі деталі вони не беруться. Поки у цій справі більше запитань, аніж відповідей. Кримінальне провадження, яке відкрили правоохоронці, це навмисне вбивство. Звичу вам всього доброго та надійних людей поряд. Більше важливих новин відслідковуйте на офіційному вебсайті телеканалу. Там же розміщені наші контакти. До зустрічі в ефірі. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.